Легкий та швидкий у приготуванні банан у листковому тісті. Якщо ви не куштували ще такого десерту, раджу спробувати. Для цього нам необхідно розморозити листкове дріжджове тісто або ж просто листкове, розкачати його тоненьким пластом, а також нарізати зручними полосками. Це щось схоже до того, як ми готуємо сосиску в тісті, але ми використовуємо банан. Банани у мене добряче доспілі. Такі м'якенькі та дуже солодкі. Із банана ми витягуємо серединку за допомогою чайної ложки, щоб зробити маленький отвір. Як я це роблю, зараз показую на відео. А ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, адже у мене дуже багато смачних та корисних рецептів. У середину банана накладаємо нутеллу або ж шоколад чи будь-яку іншу шоколадну намазку. А далі легкими рухами закручуємо банан у тісто. А як це все займає декілька хвилин, вже ставимо розігрівати духову шафу на 180 градусів. Готові булочки змащуємо яйцем зверху та ставимо запікати приблизно на 20-30 хвилин. Готовність перевіряю на вигляд самої булочки. Вона має вийти дуже гарною, рум'яною та золотистою.